Не війною єдиною на Волині відроджують популяцію диких фазанів у місцевостях, де колись жили ці птахи. В одному із мисливських угідь випустили сотню пернатих. До кінця року їхня кількість в області сягатиме менш як 15 тисяч. Як розводять фазанів, розкажуть наші волинські кореспонденти. Так із кліток спеціально вирощених фазанів випускають у дику природу. У місцевих лісових угіддях та чагарниках, де колись жили ці птахи, їх майже не залишилось. Коли подивитися, та ж кліматична зона в Польщі, переїжджаємо кордон, фазана багато в угіддях. Це була одна з причин, чому і взялися за наповнення угідь, тому що кліматично ми впевнені, що він себе буде почувати нормально в теперішніх умовах Волинської області. Це один з фазанаріїв у Луцькому районі, де вирощують птицю. Тепер у вольєрах понад 1500 птахів, більшість з яких готуються випустити. Фазан мисливський, вік 4 місяці. Гарна самочка. Вона буде в нас виводити в потомство. Їх вирощують в інкубаторах, а коли птахи підростають, переселяють до вольєрів. У віці до півроку фазанів випускають у дику природу. Щоправда, не всіх. Самок, які несуть яйця, залишають для розмноження. Ми їх вирощуємо в спеціальних приміщеннях, забагреваємо. Слідкуємо за їхнім здоров'ям, даємо вітаміни. На Волині ідеальні умови, щоб відновити популяцію фазанів, кажуть лісівники. За останні 2 роки в регіоні випустили у природу близько 10 тисяч фазанів, а цієї осені планують ще 5 тисяч. Є і лісові угіддя, і польові угіддя, тобто комбіновані тип мисливських угідь. І тут фазан, який випущений сьогодні, він себе нормально буде почувати, йому є кормова база. Цього року ми вже випустили понад 500 штук. В мисливські угіддя нашого підприємства. І за рахунок цього популяція на наступний рік, я думаю, що вона зросте як мінімум в 3 рази. Фазани, яких відпустили торік, добре прижилися у дикій природі, переконують мисливствознавці. Мисливствознавці, єгерська служба вже виявляють навіть молодняк, природне поновлення в мисливських угіддях по області. Тобто він приживається і дає потомство. Через бойові дії в Україні заборонене будь-яке полювання, але відстрілювати фазанів мисливцям не дозволяли і до війни. Полювання дозволять, коли кількість птахів збільшиться. Оксана Ткачук, Волинська область, 5 канал.